У неділю, 15 грудня, на Вінницькому Євромайдані пройшло народне віче. Як і у столиці, воно розпочалось о 12-й годині. На площі Театральній зібралось кілька сотень людей. Кожен охоче міг висловитись у мікрофон. Більшість сюди прийшли вже не вперше, дехто щотижня. Йде сюди всією родиною. Ми кожен тиждень приходимо на Майдан, коли збирається віче в Києві. У нас немає можливості поїхати в Київ, тому ми вирішили, що ми будемо приходити сюди. Зробимо все, що зможемо. Мама як ставиться до такої ініціативи? Мама ставиться позитивно. Мама просто хоче, щоб в нас була людська гідність. Буде життя, буде. Я віру, бо що би то ні стало, підіймаю обе руки тільки за справедливість, за справедливість. Я підтримую тих, які на Майдані. І мені дуже жалко, що силові сили протягнули руки к нашим дітям і внукам. Я їм дуже зачувствую, що вони там мерзнуть. Я хочу їм лучшої життя.